Українське радіо. Поділля Центр. Мої вітання усім шанувальникам радіо Поділля Центр. В ефірі передача «В полі зору». Біля мікрофона автор і ведуча Алла Коломея. Сьогодні говоримо про добудову 3-4 енергоблоків на нашій Хмельницькій атомній станції. Власне, дізнаємося, на якому етапі цей процес і які вигоди, преференції, можливо, він має принести громадам, мешканцям тих територій, які потрапляють у зону впливу атомної станції, в так звану зону спостереження. Гість нашої студії – Олег Рахлінський, заступник генерального директора Хмельницької атомної станції з капітального будівництва. Вітаємо вас. Доброго дня. Пане Олеже, нагадайте, будь ласка, коли, власне, було прийнято це рішення, що буде 4 енергоблоки? 4-блочна атомна станція ще була рішення прийнято відповідним наказом в Радянському Союзі в 1978 році про будівництво в західному районі України атомної станції. 4-блочної, двохчерговість передбачалася цим наказом. Перша черга – 2 блоки, і друга черга – 2 блоки. Перший – другий блок, і друга черга – 3-4 блок. Що на тому першому етапі ще встигли зробити з будівництва цих 3-4 енергоблоків? Що ми на сьогодні маємо з тих часів? У 87-му році, 22 грудня, на День енергетики Радянського Союзу, був введений в експлуатацію перший енергоблок 1998 року. По 2004 рік ми вже в незалежній Україні добудували другий енергоблок. Я чому запитую про початок будівництва? Тому що на сьогодні є от певне непокоєння, що фундамент 3-4 енергоблоків, яким, власне, планується, наскільки я знаю, скористатися при подальшому будівництву, вони вже дещо застаріли. Ну, дивіться, в Радянському Союзі Хмельницька атомна станція будувалася так називаємим поточним методом. Блок за блоком, рік за роком починали будівництво. У 85-му році розпочали будівництво 3-го енергоблоку, в 1986 році 4-го енергоблоку. Да, пройшло багато часу. Але ж ми для підтвердження міцності будівельних конструкцій і тих конструктивів, які виконані по всім будівлям і спорудам, з 2006-2007 році провели обстеження. Обстеження проводив наш генеральний проєктувальник, це Київський інститут «Енергопроект». Він залучав відповідні спеціалізовані організації, такі як Науково-дослідний інститут будівельних конструкцій, Львіворгрес, ряд інших грандів будівельної отрасли України. І по результатам цього обстеження був складений відповідний звіт. В цьому звіті зроблений висновок про те, що в цілому будівельні конструкції, залізобетонні конструкції знаходяться в хорошому стані. Міцність бетона відповідає проектній навіть вище. Потрібно зробити деякі консерваційні роботи. Частково будівельні конструкції потрібно буде демонтувати. Ну, демонтувати ми будемо в основному збірні залізобетонні конструкції і частину металоконструкції. А так, в цілому, конструкції в хорошому стані. Бетонний камінь, він слугує не один десяток років, коли він функціонує в нормальних умовах. Коли немає карбонізації, тобто в повітрі немає багато вуглекислого газу, то бетонний камінь він слугує сотні років. Тобто наші фундаменти, наші будівельні конструкції, ну це не тільки фундаменти, це і стіни. У нас третій блок, він фактично більше половини будівельних робіт зроблено. Вони мають доволі відповідну міцність відповідно до проекту. Ці всі звіти, вони були передані нашому гранду в будівельній отрасі, це Науково-дослідний інститут будівельних конструкцій київський, який підтвердив висновки, які зробив нам Київський інститут енергопроект. Оці всі висновки, ми ще раз їх віддали Науково-дослідному інституту будівельних конструкцій, і він ці висновки підтвердив, що будівельні конструкції, вони зможуть відслугувати проектний термін експлуатації 3-4 енергоблока. Тобто з моменту пуску на 50 років є гарантія, що там ніяких проблем з ними не буде. На якому типі реакторів для 3-4 енергоблоків зупинилися на сьогодні? Нагадаю, що в нас була відповідна угода з Російською Федерацією ще до подій 2014 року. Був прийнятий закон проєктування, розміщення будівництва 3-4 енергоблоку. Ми планували побудувати такі ж блоки, як у нас функціонують перший, другий, тільки з усіма заходами по підвищенню безпеки. Ну, це блоки такої ж потужності, як у нас експлуатується перший, другий. Водоводяний реактор потужністю 1000 МВт. Але ж ви знаєте, що денонсована угода про будівництво, скасовано закон про будівництво.
І ми почали шукати відповідних наших партнерів, виготовлювачів основного обладнання, які можуть зробити щось схоже. І зупинилися ми на чеській фірмі, атомне відділення «Шкоди». У них збереглася технологія, збереглись виробничі потужності, і вони заявили свою готовність виготовити нам реактор і інше обладнання для нашого 3-4 енергоблоку. В зв'язку з цим ми переробили техніко-економічне обґрунтування будівництва 3-4 енергоблоку. Тобто те техніко-економічне обґрунтування, на основі якого раніше був прийнятий закон, ми його сьогодні допрацювали. Ми провели його державну експертизу в Центральній службі Укрдержбудекспертизи. Отримали позитивне заключення. Заключення там воно в себе включало і ядерну радіаційну безпеку, і екологічну безпеку. І підготували проект розпорядження Кабінету міністрів. І цей проект розпорядження Кабінету міністрів ми сьогодні про схвалення ТЕО. Ми його вже погодили в органах державної влади. Маємо два зауваження від Міністерства юстиції, ну і ще не до кінця зняли погодження Міністерства екології і природних ресурсів. І на даний момент оці моменти ми допрацьовуємо з цими двома відомствами. 5 підписів ми вже маємо, і далі воно має піти на затвердження прем'єр-міністром України. Має бути для початку активних дій, має бути прийнятий закон про розміщення проєктування будівництва, тобто новий закон на основі нового допрацьованого ТЕО. Ну і паралельно ми займаємося питанням узгодження цього будівництва з територіальною громадою зони спостереження. Оці чеські реактори, наскільки вони співпадають технологічно з тими фундаментами, які на сьогодні є, і наскільки кваліфікація персоналу, який працює сьогодні на атомні, відповідає оцьому новому типу реакторів, який обрали наразі? Блоки, які, раніше, реакторні установки, які має нам розробити чеська фірма «Шкода ІСІ», вони аналогічні блокам номер 1-2, які в нас експлуатуються. Нагадаю, що таких блоків в Україні експлуатується 11 штук, 6 на Запорізькій атомній станції, 2 у нас, 2 на Рівненській станції, 1 на Южноукраїнській станції. Геометрія у них така, конструктивні всякі рішення, вони схожі, можна сказати, абсолютно схожі ті, які в нас є на першому-другому блоці, але ж є ряд додаткових заходів, є ряд додаткових конструктивів, які мають бути і в проєкті, і під час будівництва 3-4 енергоблока. Це такі особливі системи, які підвищують ще надійність, підвищують ще безпеку. І сьогодні є критерії по безпеці. Вони мають відповідати і нашим нормативним документам, і нормативним документам, які сьогодні є в міжнародній атомній енергетиці. Ну, наприклад, вимоги МАГАТЕ, так називаємий проєкт 3+. Має, крім того, що ми маємо на цих блоках реалізувати всі заходи по підвищенню безпеки, ми ще також маємо реалізувати заходи, які появились по підвищенню безпеки при аналізі аварії, яка сталася на АЕС Фукусіма на двох атомних станціях в Японії. Це приблизно 22 заходи. Ми вже почали реалізовувати на діючих блоках на першому-другому. І ці ж заходи по підвищенню безпеки ми маємо реалізувати по-фукусімськи на 3-4 енергоблоку. Є в нас персонал, у нас є система відбору, підготовки персоналу. Вона складається з багатьох ступенів. Це ступінь і навчання, це ступінь і роботи безпосередньо на обладнанні, стажування, дублювання і так далі, і так далі. До того, як працівник буде самостійно виконувати відповідальні функції на атомній станції, проходить багато часу. Тобто людину багато років тренують, щоб вона, так сказати, на автоматичному режимі могла управляти реакторною установкою. І в нас сьогодні персонал, він набраний на перший-другий блок, а для експлуатації 3-4 енергоблока, коли ми його побудуємо, відповідно, потрібно буде набрати додатковий персонал. За період будівництва цих блоків їх потрібно буде навчити, щоб вони, так сказати, на період здачі блока в експлуатацію вже могли виконувати функції експлуатації. А про які суми йдеться з огляду, тим більше на те, що обрали виробника європейського? Тобто це не лише, можливо, гарантія певної якості, безпеки, це і вартість цих енергоблоків. Яке на сьогодні є бачення, як буде проходити фінансування? У нас, ви знаєте, два основних критерії. Перший критерій – це критерій безпеки, другий критерій – це виробнича оправданість. Тобто ця діяльність, вона має приносити для України вигоду. Атомна станція має мати дохід, має мати наша компанія в цілому прибуток,
І в тому числі ця експлуатація має бути абсолютно безпечною, як для навколишнього середовища, так і для персоналу, який його експлуатує. Що стосується вартості будівництва, нагадаю, що третій енергоблок, він по будівельній готовності має готовність приблизно 75%, четвертий енергоблок по будівельній готовності має приблизно до 30%. А по вартості, велика вартість – це обладнання. Обладнання самої реакторної установки, іншого допоміжного обладнання. То по вартості, те, що в нас сьогодні виконано і знаходиться в незавершеному будівництві, то третій блок – це приблизно 28%, четвертий блок – десь 12-15% по вартості. В цілому вартість у нас сьогодні в техніко-економічному обґрунтуванні, яке, як я вже сказав, пройшло державну експертизу, є по ньому позитивний висновок, вартість двох енергоблоків складає в гривнях приблизно 73 мільярди гривень. Якщо перерахуєте по нинішньому курсу, наприклад, євро, то це два блоки мають вартість чуть менше 2,5 мільярдів євро. Якщо взяти аналоги зарубіжні, наприклад, як сьогодні будують Китайська Народна Республіка, Республіка Корея, тобто Південна Корея, вони і в себе будують, і будують за границею, то в них вартість одного блока складає до 4 мільярдів доларів. Тобто із-за того, що в нас побудовані будівельні конструкції є незавершене будівництво, яке можна примінити для подальшого будівництва, із-за того, що в нас є обладнання на складах, яке було раніше куплено для 3-4 блока, у нас, от бачите, вартість набагато менша, ніж відповідні аналоги. І все ж, хто і звідки планує залучати гроші? Це складне питання, на нього однозначної відповіді немає. Перше, що я хочу сказати, всі розуміють, що ці кошти не мають бути з податків, які сплачує наше населення для держави. Це, тобто, мова не йде про державний бюджет? Не йде. Ми плануємо залучити інвесторів, як і внутрішніх, так і зовнішніх. Із зовнішніх інвесторів ми чули, у нас є така програма, вона ще не почалася реалізовуватися, але є розроблено відповідний техніко-економічний аналіз. Ми маємо другий блок для можливості добудови 3-4 блока. Є така програма, другий блок відключити від електромережі України і підключити до електромережі Європейського Союзу. Чому так? Тому що сьогодні тариф на електроенергію в Західній Європі, в Центральній Європі, він набагато вищий, ніж та вартість, по якій ми відпускаємо в нашу енергосистему. Я не кажу про ту ціну, яку платять споживачі, я кажу про ту ціну, яку ми відпускаємо як генерація в енергосистему. Генерація, яка відпускає електроенергію в Європі, та вартість, вона набагато вища, ніж та, по якій ми відпускаємо нашу українську об'єднану енергомережу. Чи не призведе це до нестачі певної кількості електроенергії, зокрема, до так званих віялових відключень, з якими ми вже стикалися? Баланс електроенергії, його потрібно прорахувати. Тобто, я сказав, що є такий намір, але конкретної реалізації нема, тому що це питання, воно багатогранне, його потрібно розглядати з усіх точок зору. Але ж, щоб знайти зарубіжного інвестора, потрібно йому гарантувати, що залучені кошти, вони будуть гарантовано віддані. Так же ж, а щоб їх гарантовано віддати, потрібно знати, звідки ці кошти візьмуться, щоб їх віддати. Ось через то є така от програма, і вона розглядається. Є програма дії Кабінету міністрів, є відповідні заходи, які розроблені на рівні міністерства, на рівні нашої компанії, де передбачається така от програма. Як я вже сказав, ми вже зробили техніко-економічний аналіз. Ми приблизно знаємо, що потрібно зробити для цього, що потрібно модернізувати, як потрібно переробити підключення на нашому розподільчому пристрої 750 кВт, щоб можна було цю електроенергію поставляти на підстанції в Європі. Ну, наприклад, на підстанцію ЖЕШ в Польщі, на підстанції в Угорщині по мережі 750 кВт. Крім цього, є варіант залучення інвестицій з Китайської Народної Республіки. У нас створена робоча група, функціонує так називаємо координаційний комітет по співробітництву між Україною і Китаєм. Ми вже працюємо в цьому напрямку декілька років, проходять зустрічі, і ми їздили в Китайську Народну Республіку, вони приїжджали до нас. В даний момент вони розробляють відповідності до нашого законодавства і нормативних актів техніко-економічний аналіз до будови наших блоків. Яка їхня пропозиція? Так називаємо схема 1+1. Вона передбачає, що ми добудовуємо третій блок
наш блок по чешській технології ВВР-1000, те, що я сказав раніше. А і в них є пропозиція, що вони тоді нам допомагають побудувати третій блок по нашій технології, а четвертий блок вони побудують своєю технологією. У них теж реактор, водовідний реактор, потужністю такої ж, 1000 МВт, ну, він називається HPR, це якби китайська розробка. Вона дуже схожа на ВВР-1000 російського виробництва, ну, допрацьована, модернізована, трошки видозмінена, і от в них є величезне бажання розпочати свою ядерну інтервенцію в Європу через Україну, будівництво на Хмельницькій атомстанції одного атомного блока. І тоді вони готові нам надати кредит на добудову третього блока по нашій технології. В даний момент ця пропозиція вона розглядається всесторонньо, в тому числі розглядається питання доставки великогабаритного обладнання, яке дуже важке і його тяжко провести, його неможливо провести по залізній дорозі. Його потрібно думати, якими шляхами довести до майданчика Хмельницької атомстанції. Ми ж маємо літак мрію? Ні, літак мені такого не завезе, на жаль. Тут головне дійсно все правильно прорахувати. Да, питання інвестицій, питання вирішення фінансування, це питання сьогодні підвішене. Воно розглядається, аналізується, шукаються різні варіанти. Я думаю, що якщо буде добра воля керівництва держави, то це питання вирішуване. І його необхідно вирішувати. Чому необхідно вирішувати? Тому що, от подивіться, в нас сьогодні в Україні 4 атомні станції, на яких експлуатується 15 енергоблоків. З 2030 року, навіть після продовження проектного терміну експлуатації, ми почнемо блоки виводити з експлуатації, почнемо їх консервувати. А до 2040 року, навіть з продовженням експлуатації діючих блоків, з продовженням проектного терміну експлуатації діючих блоків, з 2040 року у нас в експлуатації залишиться 3 енергоблоки. Ви представляєте, що це таке? Ми сьогодні атомна енергетика в Україні виробляємо чуть більше, чуть менше, ну, в основному половину електроенергії виробляємо на атомних енергоблоках. Із 40-го року, якщо ми не будемо розвивати і хоча б заміщати діючі потужності, у нас в Україні будуть проблеми. А ви ще дивіться, сьогодні автомобіле будування має зовсім інший напрямок, ніж ми могли раніше про це думати. Сьогодні багато держав вже відказується від вуглеводнів, переходять на електродвигуни. А на що далеко ходити? Я був в Пекіні моторолери вже всі на електричному ходу. На двигунах внутрішнього згоряння там заборонено їздити. Те ж саме зараз переходять в Шанхаї. Тобто світ сьогодні движеться по шляху електродвигунів, а їх ж потрібно буде десь підзаряджати. Тобто в Україні сьогодні край потрібно розвивати, хоча б заміщуючи потужності будувати атомний блок. А кращого майданчика, ніж Хмельницька станція, сьогодні немає. Бо там є і інфраструктура, і 2 недобудованих блоки, і персонал, який ще недавно ввів в експлуатацію другий блок. Він ще пам'ятає, як це робиться. І це дуже важливо не затягувати це питання, а розпочинати його вже зараз. Дуже важливо у цьому році отримати розпорядження Кабінету міністрів про схвалення ТЕО. Було б дуже добре, якби цього року Верховна Рада прийняла закон про розміщення проєктування будівництва 3-4 енергоблоку і почати вже конкретні дії, хоча б підготовчі роботи, тому що підготовчий період він займає багато часу. На нашу думку, це мінімум 2 роки. А далі дивіться, ну, проєкт він ж розробляється в декілька стадій. Після того, як буде прийнятий закон, ми розробимо стадію проєкт, на що потрібно, ну, мінімум 2 роки, це якщо добре постаратися. Далі має бути розроблена робоча документація, а проєкт ще має пройти державну експертизу. Тобто питань тут дуже багато, і при хороших таких благоприятних обставинах, щоб ввести в експлуатацію, наприклад, хоча б 1/3 блок, це потрібно мінімум 8 років, це добре постаратися. Окрім технічних і фінансових питань, які от треба вирішувати, якщо таке приймати рішення добудовувати 3-4 енергоблок, є питання співпраці атомної станції з місцевими громадами, які проживають в зоні спостереження. І до того, як ми поговоримо про те, як з добудовою енергоблоків може зрости фінансування на розвиток цих громад, роз'ясніть, будь ласка, що відбувається зараз, адже є інформація, що є зараз проблеми з відрахуваннями грошей на ці громади. Я нагадаю, що в нас прийнятий відповідний закон, відповідні постанови. Ми, наша компанія НЕК «Енергоатом», яка, нагадаю, експлуатує 15 енергоблоків, вона має відраховувати 1% від своєї товарної продукції в спеціальний фонд держбюджету для фінансування розвитку територіальних громад, тобто зони спостереження. Ці кошти з нашого тарифу, вони в бюджет відраховуються,
Але ж атомна станція на цей процес не впливає. А хто впливає? Поясню коротко на такому прикладі. Недавно у нас були громадські слухання в місті Славуті. Є в людей зацікавленість, інтерес до цього питання. Я дав інформацію, відповів на деякі запитання. Було голосування. Більшістю людей, 154 особи проголосували за із 164. 9 утримались, один якби був проти. В них питання було одне. Чому держава обіцяні кошти на розвиток нам, місцевим бюджетам, не надає? Ми теж згодні, що це питання правильно поставлено, і це неправильно, що держава себе так веде. Мало того, що Василь Богданович, це міський голова Сидор міста Ставути, він пояснив, що для цього питання навіть був призначений аудит, і працівники Рахункової палати з цим питанням розбиралися. І вияснилось, що оці кошти, які ми відраховуємо, вони навіть не йдуть на спеціальний рахунок казначейства там, а вони якби зараховуються в загальний обсяг державного бюджету, що в корні неправильно. Це цільові кошти. І ми, атомна станція, це питання підтримуємо. Це неправильно, що ці кошти не надають конкретно громаді зони спостереження. Чому? Тому що атомна станція, як така, вона передбачає, там, наприклад, аварійні плани, там, ще якусь діяльність. І ми розуміємо, що спеціальна соціальна інфраструктура, така як дороги для швидкої евакуації, освітлення, об'єкти освіти, об'єкти охорони навколишнього середовища, наприклад, там, очистка каналізаційних стоків, поводження з побутовим сміттям і так далі, вони потребують сьогодні великого фінансування, великих капітальних вкладень. І оце от затримання, перерахування цих коштів, воно приходить якраз от до невдоволення населення, якому обіцяли, але не дали. Тобто ми підтримуємо ці вимоги. Ми розуміємо, що це проблему потрібно рішати, але це від атомної станції, від нашої компанії, на жаль, не залежить. Ми ці гроші перерахували, а далі ми ними не розпоряджаємося. Якщо будуть добудовані 3-4 енергоблок, преференції, які гарантуються для місцевих громад, будуть змінені в обсягах, відсотках, чи вони будуть прописані приблизно за цією самою схемою, за якою прописана зараз робота атомної станції? Закон України про використання ядерної енергії і радіаційну безпеку, там стаття 12, стаття 33, вони передбачають частину коштів, які інвестуються в це будівництво, перераховувати на розвиток зони спостереження. Ми подали наші пропозиції на рівні 10% від загальної вартості, від кошторису добудови двох блоків, перераховувати на розвиток зони спостереження. 10%. Якщо порахувати, то це в районі там, 7 мільярдів гривень має бути виділено на оцю зону спостереження. Ну, тобто 30-кілометрову зону, ми її так називаємо. Це зараз в стані законопроекту? Ми це питання ініціювали, щоб його включити в закон. Но в техніко-економічному обґрунтуванні добудови 3-4 енергоблоку цих коштів не передбачено. Ми їх хочемо передбачити вже в прийнятті закону. І над цим питанням ми працюємо, і це наша принципова позиція. Ми розуміємо, щоб до нас населення відносилось з позитивом, крім того, що ми їм там розказуємо про нашу технічну безпеку, технологічну безпеку, ми проводимо багато екскурсій, показуємо, розказуємо, ми ще маємо гарантувати для людей виконання закону. І ми маємо якби спонукати, мати відповідний тиск на уряд і на тих, хто приймає рішення, якраз щоб в законі прийняли оцих от 10%. Але ж, щоб їх включити в кошти затрат, в закон, потрібно мати перелік цих об'єктів, щоб ті, хто приймає закон, вони розуміли, що ці гроші будуть потрачені цільово. Ми надали відповідні запити в дві області, в Хмельницьку, Рівненську. Вони нам дали свої пропозиції. На жаль, сьогодні ці пропозиції, вони не складають 7 мільярдів гривень. Ну, в цілому, десь приблизно чуть більше 2 мільярдів гривень перелік об'єктів ми як пропозиції від двох областей отримали. І я надіюсь, що ці кошти все-таки будуть прийняті в законі при розміщенні проєктуванні будівництва 3-4 енергоблоку. Це наша принципова позиція. Але ж зрозумійте, що далеко не все від нас залежить.
Але гроші грошима, але головне питання все ж це питання безпеки. І кожен споживач електроенергії, кожен житель краю розуміє, більше блоків, більше потенційної загрози. Крім того, минулого року от було декілька таких тривожних симптомів, сигналів. То зупинився один блок аварійно, то другий. В якому стані діючі блоки і оці гарантії, що ви можете надати з безпеки при добудові двох додаткових блоків? Питання безпеки, як я вже сказав, що воно стоїть на другому, чи можна сказати, навіть на першому місці. Економічна цілесообразність цього об'єкта зрозуміло, що якщо я не маю сенсу експлуатувати, то для чого все інше? Але ж в першу чергу це має бути безпечна експлуатація. У нас сьогодні експлуатується два енергоблоки на повній проектній потужності по 1000 МВт, ну там чуть більше, 1010 МВт. Ось працюється абсолютно нормально. Були деякі відкази, невеличкі обладнання. Ну ви знаєте, що там на атомній станції дуже багато всякого різного обладнання. Ось і якщо воно там виходить з ладу, то це не призводило до серйозних аварій. Дай Бог, воно і не призведе ніколи. Чому? Тому що в нас, ви знаєте, кроме того, що є основне обладнання, яке працює в нормальному режимі, у нас є три системи безпеки. Абсолютно незалежні три системи безпеки. Ця інформація технічна, вона доступна в інтернеті. Можна відкрити наш сайт, почитати, що таке реакторна установка, що таке реакторний блок ВВР-1000, який експлуатується у нас. І ви зрозумієте, що там є те-то. Для цього робиться багато всього. Для цього є резервування, всяких різних багато моментів. Крім того, я вже сказав, що на такі фактори, як не фактори непереборної природної сили, які, наприклад, сталися на Фукусімі, да, нас, слава Богу, немає рядом океана і не може бути цунамі. Але ж ми передбачають навіть те, що в нас тут може бути смерч, і він, наприклад, з бризгальних басейнів, це там технічна вода, яка охолоджує повідальні споживачі, охолоджує теплообмінники систем безпеки. Ми навіть передбачаємо, що цю воду, не дай Боже, станеться смерч, щоб її з наших бризгальних басейнів не винесло. Тобто ми до безпеки відносимося дуже серйозно, і сьогодні наші блоки, вони являються дуже безпечними. Це не просто мої слова, це відповідне підтвердження тих незалежних перевірок, які проводяться на атомній станції. У нас їх проводиться дуже часто, це і на рівні МАГАТЕ, і центри ВАО-АЕС, Світова асоціація атомників, які експлуатуються атомні блоки, вони проводять такі партнерські перевірки. Ці партнерські перевірки в себе включають абсолютно всі напрямки нашої діяльності. Це технологічна безпека, фізична безпека, це хімія, це аварійний план, це управління персоналом, підвищення кваліфікації персоналу, ну, багато всяких різних напрямків. І є відповідні висновки, що наші блоки відповідають тим критеріям, які сьогодні є не тільки українським критеріям, а критеріям МАГАТЕ по безпечній експлуатації. Є таке підтвердження. Як я вже сказав, що в проєкті 3-4 енергоблоку ми плануємо всі ці заходи по підвищенню безпеки реалізувати. В тому числі заходи, які ми реалізуємо по результатам аналізу аварії на АЕС Фукусіма в Японії. Хочу зупинитися ще на питанні погодження цього будівництва з територіальними громадами. Як я вже сказав, ми направили відповідні запити в дві області, щоб вони організували проведення громадських слухань, а ми будемо надавати консультації, приймати безпосередню участь, як пояснювач, як замовник цього будівництва. Ми провели раніше два громадські слухання і чекаємо ще на заявки, на подальшу роботу з громадськості, пояснення, роз'яснення, що це таке. Тобто робота сьогодні, вона продовжується, вона не закінчена. Але її потрібно буде закінчити до моменту прийняття закону про розміщення перебування будівництва. Щоб Верховна Рада, коли буде приймати закон, щоб вона розуміла, що громадськість більшістю своєю не проти цього будівництва. А які вже преференції будуть надані, це питання окремо. Його вже, як я сказав, розглядає різні громади, в тому числі от Василь Богданович Сидор, міський голова Мітиславути, він являється ж головою асоціації міст супутників, і вони також мають свої напрацювання. Вони стосуються ці напрацювання, в тому числі надання преференцій для бізнесу, для інвестицій міста супутники. А вони деякі є, ну, наприклад, в 30-кілометровій зоні ми платимо за електроенергію з коефіцієнтом 0,7, тобто на 30% дешевше. Ну, і ряд інших моментів. Ну, наприклад, у нас дешева теплоенергія. На жаль, нас є не так багато, яку ми можемо надати на сторону, але тим не менше вона є. А для цього можна побудувати виробничі потужності недалеко від атомної станції і забезпечити дешевим опаленням, дешевим теплом. Ну, і ряд інших моментів.
На сьогодні наша розмова закінчена, але ми будемо продовжувати обговорювати цю тему в наших ефірах і надалі. Я нагадую нашим слухачам, що сьогодні гостем нашої студії, моїм співрозмовником був Олег Рахлінський, заступник генерального директора Хмельницької атомної станції з капітального будівництва. На все добре. Я вам дякую за увагу, всього самого доброго. Будьте крепкі, здорові і щасливі, і без війни. Це була передача «В полі зору». В студії працювала автор і ведуча Алла Коломея. Українське радіо. Радіо «Поділля-Центр».